сумніватись, що знайдеться дитина, яка б не любила і не чекала зимових свят, не варто. Одним із перших на початку грудня приходить День Святого Миколая. А вже незабаром будемо святкувати Різдво. Радісні, щасливі і незабутні моменти сьогодні отримали учні перших четвертих класів всіх шкіл Сміли з категорійних родин. Загалом це 370 смілянських дітей. Завітали на святкове дійство міський будинок культури і маленькі гості з Городища. Різдвяно-новорічні розваги для малечі були організовані за ініціативи народного депутата України від партії «Слуга народу» Олександра Завітневича. Зимових свят діти завжди чекають з нетерпінням, тож готові закликати їх і енергійними танцями та веселими співами. Розігрілись і пішли дивитись казкову виставу. Всіх хлопчиків і дівчаток перед цікавим переглядом пригостили солодкою ватою. А зі сцени всіх привітав святий Миколай, який подякував своїм дорослим помічникам, що приготували такі приємні святкові моменти для малечі. Всіх вітаю і рада вітати в нашому прекрасному залі. Сьогодні дуже приємно бачити дитячі посмішки, гарний дитячий настрій. Я всіх вітаю з прийдешнім святом Різдва Христового, з минувшим святом Миколая. Хочу подякувати за організацію такого прекрасного заходу народного депутата України Олександра Михайловича Завітневича. Завдячуючи йому, ви сьогодні отримаєте святковий подарунок на цій сцені і при виході святкові подарунки уже безпосередньо в холі нашого будинку культури. Ще раз всіх святами, всіх вітаю і бажаю, перш за все, миру нам, перемоги якнайскорішої, всім здоров'я і гарних оцінок в школі. Артисти Черкаського драматичного театру привезли для юних глядачів казочку «Золоте курча». Доволі знайомий для малечі сюжет, але вони з цікавістю спостерігали за дійством, як лисиця із вовком вкрали золоте яйце. Давайте! Що? Та яєчко давай! Ось воно! Ледве стримався, ледве по дорозі не проковтнув. Добре, що втримався. А навіщо нам рахуватися? Ну, кому першому курча висиджувати? Що? Ну таке, ай, що ти там клюється і стукає? А, ой, я не чого? Далі дітлахи всім залом вболівали за наївне золоте курча, що довірливо пішло за лисицею. Юні глядачі чим душ намагались зберегти його від загибелі в обійсті ненажерливої рудої мачухи. І кричали, і підказували, куди тікати. Як і годиться, в фіналі казки все ж перемогло добро і надія. Діти пораділи, що золоте курча знайшло свій дім, а вовк вирішив стати в хаті у діда і баби сторожем. Діти, які у такий непростий час для нашої держави бачать багато стресу, на святковому дійстві поринули в атмосферу новорічного дива, отримали заряд гарного настрою. А на виході всіх учасників благодійної ялинки чекав ще один сюрприз. Кожна дитина отримала солодкий подарунок. А як же без них, бо завжди новорічні різдвяні свята асоціюються із смачними цукерками та різними солодощами.